Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу «Інтиба». Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить розповім вам, чим же в Тернополі цього дня. Сьогодні у випуску. Заступник голови Тернопільської ОДА потрапив в ДТП. Снігоочисна техніка на вулиці міста виїхала ще вночі. 5 січня стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Першим цього року у Тернополі народився хлопчик. Заступник голови Тернопільської ОДА Леонід Бицюра днями потрапив в аварію. ДТП сталося у селі Підгороднє Золочівського району на автодорозі Львів-Тернопіль. Службовий автомобіль чиновника зіткнувся із легковиком також жителя нашої області. Загиблих немає, та внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждали обидва керманичі. Прес-секретар Леоніда Бицюри каже, пошкодження незначні і вже після свят чиновника чекають на роботі. Наразі триває розслідування. Правоохоронці з'ясовують обставини та причини аварії. За неофіційною інформацією, Леонід Бицюра був у стані алкогольного сп'яніння, та ці дані його прес-секретар спростувала. Також хочу сказати, що в низці засобів масової інформації поширилася інформація про наявність алкоголю в крові, бо зразу на місці дорожньо-транспортної пригоди було встановлено експертиза, інформація не підтвердилася, алкоголю в крові не виявлено. Серйозних пошкоджень немає, будемо сподіватися, що вже в найближчі дні Леонід Олексійович зможе святкувати ці свята разом з родиною і скоро повернеться на роботу в наступні робочі дні. Початок 2015-го тішить тернополян снігом, а комунальникам додає роботи. Втім, запевняють в міській раді, з розчищенням вулиць справляються. Детальніше в наступному сюжеті. Січневий сніг не завдав клопоту тернопільським комунальникам. Техніка, запевняють профільному управлінні, на дороги міста виїхала близько 3-ї ночі. А вже о пів на 6-ту ранку до роботи приступило приблизно 70 двірників. У нас є відпрацьовані 7 маршрутів. По цих маршрутах зразу випущено було техніку. Диспетчер працює цілодобово, він знає, куди техніку направляти. Крім цього, робляться об'їзди, підправляється. Тому місто якби оперативно було зачищено, а також посипано підвищеною концентрацією солі, сумішу, приблизно до 20%. Ми бачимо зараз при мінус 3, які на зараз є, у нас практично дороги течуть, вода. Це говорить про те, що досить інтенсивна посипка пройшла. Прибирання розпочали з основних доріг, після чого перейшли на тротуари та бокові вулички. За очищенням та посипанням прибудинкових територій, розповідає Олег Соколовський, слідкують обслуговуючі підприємства. Досить інтенсивно спрацювали ЖЕКи, і вийшло 18 одиниць техніки і приблизно десь там 440 двірників. Тобто, практично, якщо вже люди бачать, виходять з будинку, дороги були прочищені, тротуари вручну, тому що там механізовано неможливо, вручну двірниками прочищалися. Нарікань на роботу комунальників, запевняє Олег Соколовський, наразі немає. Не скаржаться на прибирання вулиць і тернополяни, яких зустріла наша знімальна група. На даний момент то таких претензій немає, бо я сама з дружби, і в цілому у нас під'їзди до будинку. В цілому, можна сказати, задовільно, але міру того, як буде продовжуватися погода наступна. Але так наразі добре. Ну, для мене немає проблем. Ну, на даний час так, якщо не випаде більше снігу, є де обійти, розійтися. Треба все рівно дивитись під ноги. Бо в народі, як кажуть, людина робить кроки будь-як, а звинувачує в тому Господа Бога. Береженого Бог береже. До роботи, переконують в управлінні житлово-комунального господарства, приступили активно. Адже попереду похолодання. Відтак, якщо не розчистити і не посипати вулиці зараз, то згодом це зробити буде значно важче. По похолоданні буде мати 3 дні, потім знову тепло. Це проблема для комунальників, тому що постійно треба починати з чистого листа. Зараз треба запроваджувати різні технології відповідно до температур. Але ми готові, техніка є, вся техніка справна, наявність суміші є достатня. Практично проблем з утриманням немає. Якщо у вас є зауваження до прибирання вулиць, в управлінні житлово-комунального господарства радять звертатися на гарячу лінію міської ради 1580 або ж телефонувати за номером 52 58 48. 5 січня Український центр оцінювання якості освіти розпочав реєстрацію майбутніх абітурієнтів на зовнішнє незалежне оцінювання. Зареєструватись можна на тести з 4 дисциплін на вибір. Єдиний обов'язковий предмет – українська мова та література. Основне тестування у нас відбудеться 24 квітня – українська мова та література. І з 3 по 26 червня – основна сесія тестування всіх інших предметів. Триватиме реєстрація до 20 лютого. Нагадаємо, цьогоріч до порядку проведення
ЗНО внесли деякі зміни. Основних нововведень 5. Менша кількість предметів – 9 замість 11. Дворівневі тести, скасування 124-бального прохідного бар'єру. Крім того, результати тестування з української мови і літератури для випускників шкіл зараховуватимуть як державну підсумкову атестацію, а сертифікати минулих років участі в конкурсі не братимуть. Під час новорічно-різдвяних свят тернополяни нерідко покидають свої домівки та їдуть в гості до рідних з інших населених пунктів. Цим можуть скористатись квартирні злодії. Як не стати їх жертвою, розкажуть наші колеги з обласного управління внутрішніх справ. В першу чергу, при виїзді в надійне місце заховати ювелірні вироби, гроші та інші коштовності. Також необхідно доручити нагляд за своєю квартирою сусідам, які будуть залишатись вдома під час свят. І наголосити, у разі, якщо буде небезпека для вашого житла, щоб ті негайно звертались по телефону 102 для розкриття злочину і затримання злочинця по гарячих слідах. Як свідчить міліцейська статистика, злодії приходять у гості до тих людей, котрі мають певні статки, проте не завжди зберігають їх належним чином та не дбають про надійний захист своїх помешкань. До квартир злодії потрапляли або підібравши ключі до вхідних дверей, або виламавши серцевину замка. Жертвами квартирних крадіжок, як правило, ставали люди, які не обладнали будь-якими засобами захисту власні квартири. З таких помешкань виносили не тільки гроші, а й побутову техніку. Після крадіжок господарі вже не економлять на безпеці, встановлюють надійні замки, сигналізацію, ще й радять це зробити своїм сусідам. Як вберегти майно від крадіїв, кожен обирає сам. Але з досвіду відомо і практикою перевірено. Найбільш ефективним засобом захисту помешкання є встановлена сигналізація, коли власники здають квартиру під охорону. На квартири, які обладнані засобами сигналізації, виведені на централізоване спостереження, зловмисники, як правило, не посягають, знаючи те, що наряд міліції обов'язково приїде і може затримати злочинців. Пам'ятайте, витрати на встановлення охоронної сигналізації завжди набагато менші від втрат, коли обкрадуть ваше помешкання. На сьогоднішній день наряд, озброєний наряд міліції, який несе службу по охороні майна громадян, прибуває за вказаною адресою вже протягом 5 хвилин. Довірте встановлення замків на вхідних дверях професійним майстрам. Ми знаходимося на квартирній крадіжці, де вхідні двері зламані, замки однотипні, верхній і нижній, зняті накладні планки і виламані сліддрові механізми. Таким чином злочинці добралися до квартири. Запідозривши крадіжку, не заходьте у середину квартири, негайно телефонуйте у чергову частину міліції. Не мовчіть, коли бачите незнайомців, які з валізами чи спеціальними інструментами приглядаються до дверей ваших сусідів. Телефонуйте правоохоронцям, вони перевірять, чи часом незаїжджі гастролери мають намір проникнути до чужої оселі. Будьте обережні. Вифлеємський вогонь запалає і в зоні АТО. Туди його передали тернопільські пластуни. Хто виступив посередником, бачили наші кореспонденти. Тернопільські пластуни передали вифлеємський вогонь українським бійцям. У зону АТО вогонь миру передали через логістичний центр допомоги, ще на вулиці Дністрянського. Ми хочемо, щоб цей вогонь запалав і у вас, і у ваших домівках, тому що він є символом добра, злагоди, достатку і миру, який нам зараз дуже потрібен. Волонтери логістичного центру пообіцяли передати вогонь тими, хто їхатиме на схід. Ми поставимо його тут на самовидному місці. Як бійці будуть до нас під'їжджати за матеріальними цінностями, які ми передаємо в зону АТО, ми з кожним бійцем будемо передавати частинку цього вогню, щоб, ми не знаємо, коли воно попаде, але щоб в цей день, коли воно зайшло на передову, в них також був вифлеємський вогонь і свято. Пластуни в Україні отримують вифлеємський вогонь уже в 16-те. Розносять його по лікувальних, навчальних закладах, органах самоврядування тощо. Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Вифлеємський вогонь миру був запалений на місці народження Ісуса Христа. Щороку міжнародна скаутська організація поширює вогонь до новорічно-різдвяних свят. І моляться, і підтримують матеріально. Священнослужителі з греко-католицької церкви подарували бійцям АТО уже 5 автівок. Остання дісталась батальйону Національної гвардії, що дислокується в Тернополі. Далі в наступному сюжеті. Священнослужителі кажуть, обрали не військовий, а звичайний автомобіль, аби бійці на сході могли використовувати його для власних потреб. Автівка призначена для пересування на малій відстані і споживає невелику кількість пального. Вони потребували автомобіля, оскільки база
технічна тут військової частини була орієнтована трошки на інші потреби. І, зокрема, коли ми були у зоні проведення антитерористичної операції, то самі переконалися, що всі ці великі машини, які є там, тобто вони, звичайно, є добрі, військова техніка і так далі, але вони занадто великі, занадто багато споживають пального, і, очевидно, навіть якщо солдати мають якусь потребу таку меншу, то не можуть переїхати, а мусять їхати такими великими, значить, цими військовими грузовиками. Це уже п'ятий автомобіль від греко-католицької церкви. Попередні, кажуть, священнослужителі подарували також місцевим батальйонам. Бійці за допомогу ці вдячні. Хлопці кажуть, оскільки держава не в змозі подбати про всіх, то на схід їх зазвичай збирає громада міста. Автомобілі зараз дуже потрібні, тому що питання транспортування особового складу і, в принципі того самого забезпечення речового, матеріального, потрібно це все для перевозки. Ну, на даний момент держава не може забезпечити все повністю. Головне, щоб всі були живі і здорові. Це вже третя ротація для батальйону Національної гвардії. І цього разу, каже командир Віктор Шершун, бійці забезпечені всім необхідним. До того ж, греко-католицька церква, окрім автомобіля, привезла хлопцям і іншу допомогу. Особовий склад готовий до виконання поставлених задач в зимовий період. Екіпіровані ми повністю, одягнені повністю, всі засоби для обігріву особового складу придбані. Придбана форма з бушлатами, з теплим взуттям. Все повністю є для того, щоб ми добросовісно виконували свої обов'язки. Завдяки, я зразу хочу подякувати всій громаді Тернопільщини, тому що кожен з міру пониці нам надали допомогу. І маскувальні сітки, і взуття, і одежа, і буржуйки, і автомобіль, і деякі нам надавали допомогу і топливом, і запчастинами на техніку. Попри те, що різдвяні свята провести з рідними їм не вдасться, бійці не засмучуються і кажуть, скоро знову повернуться додому. Перший житель міста нового 2015 року – хлопчик. Він народився через 15 хвилин після бою курантів та вітання президента. Батьки зізнаються, ніколи не думали, що так зустрічатимуть Новий рік. Під Новий рік, за традицією, готуючись до свята, під ялинку кладуть подарунки. Сім'я зайків і не уявляла, що коли-небудь у цей час отримає подарунок, про який можна тільки мріяти. Хлопчик, вагою 3 кілограми та зростом 50 сантиметрів, народився кілька хвилин за північ та став першим тернополянином нового 2015 року. Це, напевно, по-перше, запам'ятається на все життя, а по-друге, це, напевно, найкращий Новий рік і найкраща новорічна ніч в моєму житті. І найкращий подарунок, який міг бути на Новий рік, так? Ну, поки що, на сьогоднішній день я можу сказати саме так. Батьки розповідають, вже обрали ім'я для малечі. Назвуть хлопчика Дениском. А найголовніше, кажуть, не те, коли з'явилася на світ дитина, а те, що вона народилася здоровою. Це, звичайно, щастя. Чи це було б сьогодні, чи вчора, чи завтра. Це для мами, це взагалі не має значення, коли народиться ця дитина. Мені було в радість, тому що вагітність закінчилась народженням дитини здорової. Це саме основне. Нового мешканця міста та його батьків прийшли вітати представники влади. Для Тернополя це дуже символічно, тому що хлопчик – це до благополуччя, багатства. Символічно, що цей хлопчик, наприклад, я тільки що знав, він народився в сім'ї двох професійних банкірів. Напевно, ми будемо якось виходити з тої ще економічної кризи. І хлопчик – то є захисник, і хлопчик – це та людина, яка має оберігати мир. Тому для Тернополя це дуже символічно. Головний лікар другої міської лікарні розповідає, і мама, і дитина почуваються добре. І додає, щороку в цій лікарні народжується близько 3,5 тисяч малюків. У нас в лікарні було 40 років, ну і порахували, що за 40 років в лікарні народилося коло 100 тисяч дітей. Це приблизно половину Тернополя. Що ж до гендерної рівності, каже Віктор Кміта, то за цей час у лікарні хлопчиків та дівчаток народилося приблизно порівну. Діти зі Слов'янська святкуватимуть Різдво на Тернопільщині. Ознайомитися з нашою місцевістю їх запросили пластуни. Наші кореспонденти дізнавалися, що сподобалось школярам і що очікують побачити на Західній Україні. Група з 25 мешканців Слов'янська приїхала у Тернопіль. Різдвяна екскурсія школярів та їхніх вчителів почалася кілька днів тому. Почалася ще з того, як вони виїхали, потім мандрували ще в Києві, мали зустріч. І сьогодні вони в Тернополі, надвечір вони їдуть до Бережан. І там вони будуть
в Бережанах кілька днів, потім повертаються назад до Тернополя і вже вирушають в кінці тижня назад. Хоч екскурсія на Тернопільщину в дітей тільки почалася, першими враженнями вони вже поділилися. Розповіли і що хочуть побачити далі. Все дуже сподобалось. Від екскурсії навіть не знаю, чого очікувати. Все добре. Тернопіль відрізняється від нашого міста. Він більший, він трохи розвиненіший. Тут відчувається трошки більша нотка патріотизму, яка присутня на заході України. Дуже видно, що в ньому присутня якась історія, є тут таке враження, коли ти сюди потрапляєш, ти відчуваєш, що було до тебе, коли тебе ще не було на цьому світі. Це дуже цікаво, тому мені звичайно подобались ці всі будинки, ці архітектурні різні пам'ятники. Вони дуже дарують якусь радість, і це дуже цікаво, насправді. Я мріяв зовсім пообщатись з людьми, побачити очі, так, як вони живуть там, різні там звичаї побачити, достопримічательності. Хочу ще побачити всі обряди, як там обичаї цього міста зовсім. Тут як нам розповідали пластуни, дуже цікаво. Пластуни, які запросили мешканців Слов'янська, вже презентували гостям наші різдвяні колядки. Діти навіть встигли вивчити декілька із них. За словами вчителів, обов'язково співатимуть ці пісні у своєму місті. Ми хочемо подивитися, звичайно, традиції, як ви святкуєте Різдво. У нас такого немає. Хоч ми намагаємось багато років. Я є керівником фольклорної групи. У нас фольклорний гурт «Джайворонок». Ми колядуємо також. І нам цікаво подивитися, як ви робите, щоб порівняти просто, чи ми все правильно робимо. Особливість цих дітей, вони не дуже відкриті. Раніше вони були такі веселі, зараз вони більш закриті. І я думаю, що ця подорож щось зробить для них. Вони більш відкриється і може в кінці матимемо трошки добріших і відкритіших дітей. Аби подарувати дітям зі Сходу більше доброти і духовності, тернополяни організували їм екскурсію в Зарваницю. Надзвичайно важливо, щоб дітки дійсно відвідали Зарваницю, оскільки це є однією з найбільших таких сакральних пам'яток Тернопільської області. І важливо чому? Тому що Зарваниця і оця вся атмосфера позитивна, духовна, яка від неї виходить, вона дасть можливість відчути, можливо, ту атмосферу, в якій ми тут живемо в Західній Україні, оскільки діти не мають такої можливості порівняти. Можливо, більшість з них не виїжджали за межі області. Різдвяні свята гості зі Слов'янська зустрінуть в сім'ях у Бережанах. Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.